Сьогодні я спробую повторити неймовірний чокер з ефектом крапель води, виконаний УФ смолою. Але прозорим його не залишу. Всередину додам ось такі кольорові конфеті. Їх ще називають каміфобуки. Чули таку назву? Забігаючи наперед, скажу. Насправді не все так легко, як виглядає на відео в TikTok. І про це я вам обов'язково розповім далі. Розпочну з підготовки основи для майбутнього чокера. Прибираю силіконовий килимок від пилинок та ворсинок скотчем. Але скажу чесно, як би я не намагалась, вони все одно якимось дивом з'являлися там знову. Волосінь в мене прозора, діаметр 0,35 мм. Довжина чокера без фурнітури буде приблизно 38 см, тому відмотую волосінь із невеликим запасом, десь 40 см. Викладаю волосінь так, як вона має лягти на шиї. Закріплюю кінці скотчем, а також фіксую посередині її у кількох додаткових місцях, щоб волосінь максимально щільно прилягала до килимка. Запасаюсь терпінням і потрібними матеріалами: рукавички, лампа, конфеті, зубочистка і, звичайно, УФ смола. Для цього проєкту використовую УФ смолу цієї фірми. Вона не лишає маслянистого липкого шару після висихання. Те, що треба. Починаю з центру. Капаю по центру волосіння крапельку смоли. Чіпаю на зубочистку конфеті і занурюю в смолу. Вони мають повністю потонути в ній. Можна одну конфеті, а можна декілька, дивлячись, якого розміру крапля. Роблю все акуратно та повільно. Зверху ставлю лампу і вмикаю на 30 секунд. Бо чокер багато разів ще буде лежати під лампою. До речі, маленька така порада. Не робіть чокер біля вікна в сонячну погоду. Смола може затвердіти. Краплі розташовую у хаотичному порядку. Десь підряд, а десь залишаю більшу відстань. Розміри також будуть різні. Ті, що ближче до застібки, роблю меншими, ніж у центрі. Не раджу робити одразу багато, по 3-4 краплі за один підхід. І головне – стежити, щоб вони були рівненькі та кругленькі, без гострих країв. Всі краплі з лицьової сторони готові. Контрольний раз просушую під лампою кілька хвилин та перевертаю. Після перевертання також просушую, бо інколи знизу залишаються ось такі калюжі, куди просто не потрапило світло від лампи через конфеті. Далі не менш важливий етап – оформлення внутрішньої сторони чокера. Капаю смолу на одну напівсферу і зубочисткою розтягую її до країв, фактично промазую їх, щоб крапля вийшла гладенькою і без гострих граней. Так роблю з кожною краплею. Я також буду працювати по 3-4 краплі, але більш детально. Подивіться, до речі, яка різниця. Ось тут я зробила сферу вже, а ось тут ще ні. Це не перший мій чокер, тому покажу вам кілька прикладів. Ось на цьому пробному чокері, дуже гарному, краплі вийшли дуже колючі. Думаю, ви це теж бачите. І носити його просто неможливо. А тут крапля вийшла нерівномірна, і цей гострий край потрібно прибрати. Все.
Тепер контрольна просушка в лампі на кілька хвилин. Залишилось тільки закріпити фурнітуру. Щоб не обтяжувати прикрасу, вирішила скоротити її до мінімуму. Надягаю спочатку калот, потім стопер, акуратно його затискаю. Для свого спокою додатково фіксую все краплею УФ смоли. Після чого закриваю калот. Встановлюю застібку з гвинтовою частиною. Те саме повторюю з іншої сторони. І ось готовий результат. Покажу поближче, щоб ви змогли все роздивитись. А ось тут, до речі, в макро можна розгледіти ворсинки, які все ж таки потрапили до краплі і я не змогла їх прибрати. Що скажете? Як вам такий чокер? А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.